Давай, снимаемся. Та все берем. С этим гребаным РПК. И он нахуй не нужен. Розгортається наступ українських військових. Щойно були обстріляні околиці населеного пункту Павлополь з міномета. Зараз терористи отримують відповідь з АГС. Хлопці готові йти вперед, йти до кінця. От, бачите, зараз вже несуть АГС і будуть працювати по ворожих позиціях. Кончай, паролись, хорошо? Без проблем. Давай, давай.